Засідання Одеської ради ректорів. Порядок денний вкрай насичений. Керівники закладів вищої освіти розглянули поточні проблеми діяльності університетів, питання міжнародної співпраці, проект закону про передвищу освіту, який передбачає диверсифікацію джерел фінансування коледжів, розвиток студентської спортивної інфраструктури. За останній напрямок відповідає Сергій Ківалов, очолює Одеську обласну спортивну студентську спілку та є президентом Одеської академії міжнародного гуманітарного університету. Ці вищі – лідери не лише у сфері вищої освіти, але й своїм прикладом показують, як необхідно розвивати спорт та створювати відповідну інфраструктуру. Крім цього, Сергій Ківалов протягом понад 20 років своєї парламентської діяльності допомагає закладам вищої освіти як народний депутат України. Ректори одеських вишів та обласна організація профспілки працівників освіти України зазначають, не було звернення, на яке б Сергій Ківалов не відреагував та не допоміг. Нет обращения к нему, а нет закона и нет вопроса на Верховной Раде, который относилась бы к образованию, к которому мы не обратились, Сергею Васильевичу. Почему? Потому что это действующий депутат. По какому вопросу не обратимся? Майно, наши, другие вопросы деятельности профсоюзов. Мы всегда в юридической академии находим поддержку. У ході засідання Рада ректорів одноголосно підтримала висунення кандидатури Сергія Ківалова на позачергових парламентських виборах. Народний депутат традиційно обиратиметься по 135-му виборчому окрузі Приморського району, де протягом вже 6 каденцій отримує беззаперечну підтримку одеситів. У зв'язку з проведенням позачергового вибору до Верховної Ради України з метою представлення інтересів колективів закладів вищої освіти Одещини, Рада ректорів підтримує висування кандидата на народний депутат України Ківалова Сергія Васильовича, президента Національного університету Одеської медичної академії, члена Ради ректорів закладів вищої освіти Одеського регіону. Хто за таке рішення, прошу проголосувати. Хто проти, хто утримався, прийнято одноголосно. За всі роки співпраці, скільки разів я звертався до Сергія Васильовича за допомогою як ректор, ми всі розуміємо, виникають час від часу правові питання, інші питання, де потрібна допомога. І Сергій Васильович жодного разу не відмовив, а підтримав і надав дієву допомогу. Ми вже це робимо другий раз. Перший раз це було в октябрі 2014 року. І за прошедшие 5 лет, мы можем, сегодня как раз и говорилось об этом, мы можем четко говорить, что Сергей Васильевич действительно представляет интересы высших учебных заведений нашего региона в парламенте. Зазначимо, що за минулий рік було підготовлено 2032 депутатських запитів, звернень, законопроєктів. Зокрема, Сергій Ківалов зареєстрував законопроєкт щодо удосконалення порядку обрання і призначення керівника установи вищої освіти і його заступника. З метою недопущення знищення галузі професійно-технічного освіту звернувся до голови Кабміну з вимогою збільшити розмір освітньої субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом. За результатами звернень первинних профспілкових організацій установ вищої освіти Одеського регіону направив депутатський запит прем'єр міністру з вимогою підвищити посадові оклади науково-педагогічних працівників закладів вищої освіти та інших наукових установ.